Такс. Бам-бам-бам. Так, друзі, доброго дня. Сьогодні продовжуємо проходження. Оп, а що це в мене ОБС-ка? Не захватила гру чи що? Походу, да. Грустно і печально. А що ж зробити, щоб це захвачено було? Щось я сразу це не проконтролював. Ні, стоп, ОБС якраз таки захватила гру. Нічого не поняв. А, все є. Все є. Топчик. Топчик, топчик, топчик. Ну що, друзі, продовжуємо. Продовжуємо сьогодні. Перше. Зробив українську локалізацію. Бісеня, тобі дякую. Від душі, допоміг. Підсказав. Просто топчик. Тепер у нас гра українською, а не на свинячій мові. Уже прям радує. Прям від душі. От, хто хотів, вчора запитували, то ось вам, все є. Вон. Щоб не думали. Все, дивіться на український. Топчик. Ну що, а ми продовжуємо. Продовжуємо. До максимум. Здорово, дядько, здорово. Здорово, ти вчора не встиг, ти ще й сказав, щось тебе там не влаштовувало. Так, я трошки з графікою погрався, я не знаю, вийшло в мене, не вийшло. Щас, секунду. А ну-ка. Завдання, карти, рівень, інвентар, налаштування. Середнє, високе, все, коротше, зробив, но чомусь все рівно графа трошки хромає. Але нічого вже з цим не зробиш. Ну, в принципі, нормально все. Так, поговоріть з професором Фігом. Пішли, поговоримо з професором Фігом. З Фігом будемо говорити. Я вже піду вдалого... Чого? Ти тільки приперся, йопте. Ти куди? Замок рівня 1. Родичі приїхали. Ну, це є добре, це є добре. Добре, друже, давай, якщо що за цей, залітай до мене. Я тут. Тутке. Блядь. Яблучко можна? Дякую. З'їв яблучко. Хорошо, якщо я захочу пройти, воно відкривається, да? Ага. І пофіг на пароль. І на все інше, да? Угу. Пішли, поговоримо з професором. Де наш професор? Десь там. Твою думку, дуже залишити в великій залі після банкету. Банкету, що має бути. Трошки перевод підхрамує, ну, нічого не зробиш. Ну, в цілому, прикольно. Ні, прям круто, що на українській мові, я не знаю, я кайфанув, що в мене все получилося. Картина свариться, чи що? Ага, картина свариться. Стоять. На мітлах літають, я теж хочу політати. Можна?
Може і не можна. Картина хоче побалакати? Чи хто тут хоче поговорити? Ну це так круто зроблено, картини двігаються, статуї двігаються, щось все, знаєте, в такому магічному стилі, все прям круто. Бляха, постаралися на славу. Так, ці двері. Тут професор Фіг. А, до нього ще десь туди треба зайти. Не дуже мені качество графіки все одно подобається. Бляха. Вроді нормально все настроїлось, але рівно щось не... як будто щось не то. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver! Ranrock used it to control the dragon. But how? Відправляти And why тролів send trolls to... They were there because of me. Це I через мене overheard мене Ranrock вдалося talking не with Vic to Rookwood. слухати розмови. Ranrock was in Hogsmeade. With Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Так. Вмісто сейфа потрібен. 12-го, я так поняв, ранок і Руквід полюють за медальйоном. Сер, повертаючись до гоблінів. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of Це вони integrity. обсуждають ту ситуацію, що сталося, типу, коли напали The goblins тролі. at Gringotts are no followers of Ranrock. Так. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an Я inscription. виявився, коли When I почав read it твій aloud, голос, this з'явився map ця мапа. appeared. Хитро Clever придумано. enchantment. It's a map of Hogwarts, Це to не, be це не sure, та мапа, що but I do not know where в it цьому була в leads. Гаррі Поттері, коли всіх бачать, хто де ходить. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Should we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. Професором. But sir, how dangerous could Я the не light встигаю be? за ними читати. Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Так, що мені треба зробити? Секрет медальйону. Такс. Це що, йти за ним чи що? Що треба знайти? Треба щось знайти. Після щось будемо шукав. Так, що тут взяти? О. Їх не дивишся на мікро офіційний графік. Міністерство недоречно надіслало за розпорядження зустріти нового учня і зарахувати його відразу на 5-й курс. Професор Візлі наполягає, що дитині потрібен супровід
і наставник, що допомогти йому на новому місці серед початку навчального року. Доручаються справу вам за подробицями звертатися до професора Візлі, професора Фінес Найджелус Блек, директор. О, хе. Круто, круто. Так, це... А щось тут ще треба, чи що? Звітуйте про завдання перед професором Гекат. Revelio. Нічого більше немає цікавого? Ні, тут нічого більше немає. Все, поняв, пішли кудись. Там якась скриня. Більше тут нічого немає. Пішли, пройдемося вниз, надо. Ні, ну замок тут, я вам скажу, це просто щось з чимось, блін. Так, а що з стрімом? Стрім працює, ні? Стрім вроді працює, все вроді нормально. Чи це в мене щось він підтупив, не знаю. Вроді все працює. Та ні, все працює, все норм. А, я поняв, в чому проблема. Переключаємо. Все, поїхали. Поїхали далі. Ту-ру-ту-ру-ту. Може зробити щось громче, там гру зробити громче, чи що, якщо що, говоріть. Так, це що, наверх, виходить, піднятись треба? Так, стоп, тут якийсь... Revelio. Тут якийсь чемодан є. Що це за сундук? Не бачу. I believe we have some matters. I'm here Okay. about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Закінчу що? You know where to find me once you've finished. Завдання професора Гекат. Що треба зробити? Переможіть у 2 раундах схрещених паличок. Завершіть раунд тренування комбінації закликань із Люканом. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Пішли шукати цих фахівців. Так, це куди нам треба? Куди вона нас відправила? Відкривайся. О. Замок, звісно, мене просто в шоці від цього замка, від цього всього. Оп. Ямба. Revelio. Так. Приведемо, що це? Там якісь замки кругом висять незрозумілі. Glad you can make it. Внутрішній двір. Beacon's just over there. І ворота відкриваються? Да. А що це таке? Revelio. Нема тут нічого цікавого. Нема. Can I help you? О!
З тобою треба потренуватися. Шум збій. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. Даний клуб зображення в ньому кому не видають такої, що, It's мабуть, тобі invitation only, so вдалося you must вразити have really Себастьяна. impressed Sebastian. Він отримав непогану тріпку. Приємно I'm чути. flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interesting. Хочеш взяти участь? Да. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Давай Get me in the спробуємо. ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Зараз полетять, каже, іскри. We'll make you regret signing up. Угу. Так, що тут пише? Пробивайте жовті щити, використовуючи контрольні заклинання, такі як дивіться, цінні чари Левіосу. Ну, зараз будемо пробувати. Protego! Давай, давай, давай! На! Ого. Я хоч того луплю чи ні? Я, по-моєму, ще й не того б'ю, чи що, бля? Protego! Ну ті мене не трогають. Я хрін не знаю, а кого треба? Може я не того луплю? Я поняття не знаю, кого треба гасити. Ну, мабуть, їх. Та й не стає. Та ні, це з піддаванням з якимось. Це легко. Я взагалі не поняв, ми з цим, по-моєму, стояли, так? Так, вроді, якби. Хе. Цікаво. Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up. Така собі You could be the драка. next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. Чудовий бій. Дуже. Так. Ну, ту-ту-ту-ту-ту. Один із дві. Завершіть раунд тренування комбінації з Люком Шомсбі. Іди сюди. Glad you're back. Привіт. Дуелі. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Цілком. I'm ready. Давай. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Ні. I'll be dueling solo. Then let's get to it. Айда. Давай. Ready to get thrashed? Я проти двох чи? Apologies in advance. Я проти трьох? Один? Чиль? Protego!
Чу-чу-чу-чу-чу. There goes my way. Ого. Come on. Protego, Lumos. Який люмус, блядь. Like a winner. Мені треба за ними якось всіма, блядь, спостерігати. А цього взагалі не мов ні разу ще не вдарив. Ух ти. Protego. Давай, давай, давай. На. Поразка. Чо ти? Против трьох. А чому мені проти трьох дали? Oof. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? Ага. Я думав, я один виліз. Це проти трьох. Так, звичайно, I'll give it давай. another go. Треба спробувати hear ще it. раз, радий це чути. Давай, будемо тренуватися. Пробивайте фіолетові щити, використовуючи потужне заклинання, такі як акціо. Хорошо. Акціо у нас на 4-му. Accio. Levioso. Levioso. Protego. Levioso. Leviosa. На тобі. Leviosa. Revelio. На тобі, блять, я не то нажимаю. W. Protego. Accio. Accio. Like a winner. Protego. Levioso. Give 'em what for. Accio. Та блін, як ви мене так підловили? На, проти тебе оце. Гайда. Protego. Поразка, блядь. Ну чо проти трьох? Ну йолки-палки. Це капець. Care to go again? Я не можу проти трьох. Да, Give it давай. another go. Пробуємо, hear конечно. it. Я не вивозив, блядь, проти трьох. Ну це жорстко. Accio. Levioso. Protego. Accio. Accio. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Protego. Accio. Levioso. Де? Accio. А блін! Вони мене Protego. луплять. Levioso. Levioso. На! Accio. А я не успіваю, блядь, ні защиту поставити, короче, нічого. Care to go Я не again? шарю, блядь. Ну, проти трьох, ні, вже дякую. Think Давай I'd будемо better пробувати rest в парі з кимось. We'll be waiting when you're ready. Там, по-моєму, в парі можна було. А ну йди сюди. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Да?
Так, давай That would be спробуємо. wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. Капець. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Що мені треба робити? Так. Що пише? Використовую акцію, потім 4 основні заклинання поспіль. Accio. А які 4 основні? You'll get it. А, поняв. Вийшло. Є. Excellent form. Використовую ось, а потім 4 основні заклинання. Levioso. Є. Завершінь комбінацію заклинання, дозволивши манекену вступити на землю. Це що мені треба зробити? Accio. Next time, perhaps. Levioso. А, поняв, воно мені показує, що треба. В смислі, блядь? Піднімаємо його. Раз, два, три, Accio. 4. Є. А, даже так можна? Nicely done. Ага. Понял. So that's enough practice. You looked good out Ну there. тут різні можна робити, виходить, I say better to комбінації. discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Так, і що? З тренуванням понятно все. А можна до тебе знову звернутися? Давай ще одну дельку. Переможіть у 2 раундах схрещених паличок. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ава! Ready to redeem yourself? Цілком. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Да. Yes, Natty. Then let's get to it. Гайда. А то, ну вас баню, вас 3, а я 1. Apologies in advance. Ага, я з типом, да. Все. Погнали. Protego. Accio. Accio. Levioso. На тобі, поняв, да? Accio. Protego. Та ти, блядь, куди на нього? Venite. Accio. Я не то нажав. Ой-ой-ой-ой, поразка. Та блядь. Ми даже вдвох не можемо його. Ready to go again? Да, давай, I'll давай. give it another go. Glad to hear it. Гайда, погнали. Protego. На. Accio. Не то нажав. Бляха. Protego. Accio. Accio. Protego. Accio. Раз. Оп. Accio. Levioso.
Ти де? А, все чи що? Стоп, ще один. А, поняв. І сюди. Ова! Перемога. Отак. What a duel. Ні, в принципі, якщо так, ну, типу, вивчити, як воно все і що куди, то, Bravo. то можна типа, перемагати, The але other duelists have складновато. already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Все? Пішли тепер до цієї Assignment's баришні all назад. Давай, відкривай! Тик-тик-тик. Побігли. А все рівно мені трошки графа не дуже подобається, але. Що в мене є вибору? Вибору особо в мене нема. Сюди десь, да? Да. Чекаю, що в мене з розмитостю при движенні? Налаштування. Розмиття в русі вимкнено. Зернистість вимкнено. Ну, все, норм. Трошки затемнити може. Чіткість при масштабуванні. Здорово, здорово! Юсер, здорово! Може оцю хрень відключити, блядь? AMD Ryzen, то що в мене було, типу. Блядь, хер я знаю. З графою все одно щось, ну не дуже прям. Так, тепер геть темно. Не то. Налаштування. З графою прям. Давай чуть-чуть посвітліше зробимо. Ну, таке. Все рівно трохи є якась розмитість. Затемненість не зрозуміла тепер. То, блядь, дуже світло, то дуже темно. Як його правильно зробити, га? Так десь. Мабуть. Ну, таке. Скажем, трохи світліше, ну не сильно прям так, щоб аж в очі кидалося. New student. Нормально. Давай. Зараз, напевно, якась драка буде, бо... I Тут, trust типу, Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Куди треба повернутися? Почекай, так я ж повернувся до неї. О, сюди. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Інсендіо. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle Приборкати вогонь не servant. просто. Your spellcasting has impressed me thus far. Але But зараз please, насамперед maintain знадобиться focus. зосередженість. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Блять. Давай. Ха! Вивчив. Інсендіо. Розблоковано нове секрети забороненої секції. Там треба вибрати. Виберу заклинань. Good work. Во, тепер я можу. Типу.
А яке це я вивчив? Оце воно так? Ні, це не воно, це люмус чи... Ось він. О, огнем прям гупає. А як? Тоді замість чого я його можу закинути? Подиви, блядь. Це що таке? Контроль. Недоступ. Вони різні. Як його змінити, я поняття не маю. Важливі. Як його реально змінити? А, во, просто перетягнути і все. Замість цього ми поставили ось це. Так? Так. Хорошо, давай замість... Тоді замість ремонту поставимо оце, а це хай тут буде. Ремонт мені не завжди потрібен буде. Ну, не так швидко, як, допустим. Артем, привіт! Що це таке? Такий великий дядя грає в Гаррі Поттера. Жарт, я теж грав, але трохи нудно потім стало. Ну, таке, бачиш, таке воно. Великий дядя. Всі ми великі дяді, а в душі діти. А пройти то цікаво. От тобі й великий дядя. Так, що це в нас? Що тепер робити? Щоб виконати заклинання або предмет, ви повинні спочатку додати його до комплекту заклинань. Спробуйте додати інсендіо прямо зараз. І перегляньте його на комплект. Що я там? Троєчка. Все, готово. І що тепер робити? Куди йти? Excellent defensive skill. Де? Ну все, я зробив його, чо? Наведіть курсор на інсендіо, тримайте і перегляніть його на комплект заклинань. Так, хорошо. Курсор куди навести? Incendio. Куди навести? Що воно хоче? А, о, куди, що воно хоче. Revelio. Incendio. Getting it. Keep at it. And do try not to Тут все зараз insult спалю. yourself. Хе-хе. Пішли кудись. Не знаю, що воно від мене хоче. Kind soul, help me. Поверніться до класу професора Фіга. Пішли. Пішли до Фіга. А ти що там, Артім? Як в тебе там справи з Ютубом? Набрав уже 100 підписників, ні? Кицю погладим. Коли там розіграш автомобіля? А то хочеться поучаствувати, може виграю. Хе. Автомобіль. Бам-ба-бам-бам-бам-бам. Так, прийшли до Фіга. До Фіга прийшли, коротше. Та ви ще лінь щось робити. Згоден, є така тема. Знаю тебе, знаю, вірю, понімаю. Так а що воно мені, блядь, не ховає цю підсказки? Ну, типа, щоб використовувати заклинання або комплект, ви повинні спочатку додати. Це прямо зараз. Отак, типа. Це воно мені показує, як я маю зробити, правильно? Ну, я це зробив. Все, все. Побалакам? Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to Як вона your успіла new тобі сказати, role. я You must перший continue to прийшов. work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. Бібліотеки. So, shall we proceed? Продовжимо. Fig, I have work for you. Come.
Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Поняв? Накричали на тебе. That man А is нефіг. exasperating. Unfortunately, our trip Просто to the restricted section will have to wait a bit доведеться longer. відкласти. Professor, Але We have no професор, choice. у нас It would немає be вибору, unwise to буде provoke найбільше our залишити нашого illustrious headmaster further. сяйвого I shall find you when I've директора. completed whatever Я не встигаю за ним spoils I must читати. endure. Знайду вас як тільки. Понятно, понятно, все понятно. Ніхера не понятно, блядь. Я не встигаю за ним читати. Ну, типу, дуже швидко пропадають ці. Що зробити? Поговорить із Себастьяном. А де наш Себастьян? Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Revelio. Де? Сундук де? Не бачу я Ондо сундук, ну. Це не той, ще повинен якийсь бути. Десь тут показано. Щас. Hello there. Perhaps you can Не help me. туди пішов, поняв. Там за 100 промокодів гроші кинуть тобі, а ти зможеш кинути мені на Steam. Продуну. Друже, якщо треба, я тобі так кину. Скільки тобі там треба? Подарунковими картами. В смислі мені кен? Почекай. Тобі, а ти зможеш. А, тю, блядь, ти хочеш, щоб мені скинули, типу? Цікаво. То мені вряд ли скинуть твої гроші. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after patrol attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all В about? чому була справа? Віктор Руку, звичайно, звернув свою увагу, і в чому була справа? Це через ранок. Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there Ми з after the професором dragon Фігом attack. повернулися. It's quite the tale. Fig had this Фігом port key. портал? To Gringotts? Ні, я I'm not домовився sure з I Бобою. follow. I barely follow myself. Та без and I питань was тоді there. хай скидують. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Поясни, що там Deadly тобі треба буде serious. зробити, там Professor Fig побачимо. insisted that I not tell a soul about Потім any of після this. стріму поговоримо, Probably дески, said чи too як much. там, я не знаю. Understood. Хорошо, без питань. Your secret's safe with me. Щоб це було. Whatever it is. Thank you, Я Sebastian. хотів взяти самому You тобі mentioned being вистачало clever enough розуму not не to get caught in the траплятися restricted у section. забороненій And секції. I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Побачимося ввечері. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Все, вечором. Коли бібліотеки. В запретну зону йдемо. Хе, не зону, а секцію. От тобі вечір. Все, погнали. Ніфіга тут, бля. Йо. Не, ну як же прикольно все це зроблено. Це просто капець. Кстати, листок літає, треба листок зловити той. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Та Scribner. потім So don't до let them see us. середи є ще час, Understood? я не I can be вдома. sneaky. Let's go. Поняв, Hold прийняв. on Потім now. розберемося, друже. There's a spell you should know. Привіт, The травичте. disillusionment charm. Good for getting воно places допомагає you're not потрапити до тих supposed to місць, де be. тобі не слід Cast it бути. and you'll appear as little more Застою than a тобі, trick of якщо the на тебе light. подивляться, то Just as long as you keep your їм distance почує, and головне, stay тримайся quiet. подалі You від mean I'll людей. actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Оп. Давай, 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 давай. Ха! Зробив. Зробив. Дезілюмінаційне заклинання. Що має зробитися? Ага. Ніфіга так.
Бум, хорошо, але... Де воно? Оце воно? Що, як я його закинути? Давай поки замість цього. На четверочку кинем. I'll be quieter than a jobbin. Якщо противники щось, вони вивчати підозрілу активність, спіймає важлива особа, це приведе до певного завдання. Is someone sneaking about? Відстань! Я тут і йду собі. Не трогай мене. О. А, там ще є. Librarian Ого. studio. Quick, behind the bookcase. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the забороненої restricted секції. section. Ключ підемо крати. Відмінна ідея. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Максі, коли в GTA? Не знаю, дядька. Скоро. Скоро. Так, її відвлікли чи ні? Ага, відвлікли. The key. Here it is. Так, Is someone there? Is that you, Peeves? так. Нам сюди. Давай. Goodness gracious, what a mess! Отак. Хорошо. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Ну що, пішли Never judge a далі. tome by its cover, I say. Бам-бам-бам. Ghost, don't let her see you. А що, хочете GTA, друзі? Хе. Опа. Використайте це та те, щоб заманити ворогів, які... Що мені зробити? You want? Can't you leave us to rot about in peace? Out of here with you! Ой, зловилися. Хе. Зловилися. Спробувати ще раз. Чи повністю все спочатку, чи що? Бля, це ж зараз аж з самого верху. А що треба було зробити? Відманити, типу, їх якось, чи що? Як його пройти, цього духа? Так. Залишайтесь непомітним. Використовуйте основне знання, щоб заманити. Ага. Поняв. Ghost, don't let her see you. Silent as a Чикс. Так, пішла. Коц. Ага. А нам куди? А нам далі треба. Полетіла. should be in the clip. No need for us to be Так. skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking Фіга for a тут cure можна to на help my стелсі princess проходити. so that she can return to Hogwarts.
because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But Десь I can туди research треба on my йти. own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Капець. Шкатулки підпригують, блін. Оба. Що це в нас тут таке? Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Так, що? Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Будь обережний. Wait, I don't want you getting into trouble. Зараз, напевно, треба восстановити оце, що валяється, типу, Comes to disciplinary matters. далі I like проходити. having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Бувай здоровий. Now, where's that damned poltergeist got to? Погнався. Хе. I need Так. just the spell to repair this armor. Да, нам треба восстановити це, що в нас тут, типу, валяється. Це нам треба ось це. Reparo. Опа. Тик. Пішли десь. Ого. Тут, блін, підземелля. Так, а на всякий случай сразу закинем оце сюди. Буде то, треба, я кину назад. Of course, traces of ancient magic. О, бля, це те же саме, що тоді було. That's it. Портал. Знову кудись портал якийсь. Крутяк. Protego! Так. Синий шар куда? Понятно. Пусть одежку нашли Might собі. this lead? Читальня. Увійти. Ух, ніфіга. Що за локація? Не, блін, прикольно, прикольно. Прикольно все зроблено. Так. Так, а туди як? Розкрийте секрет передпокою. Якого передпокою? I need to wake up that rune over there. Нічого не бачу. І секрет. Назад я вже не вийду. Да. Що тут є цікаво? А якщо я просто піду? Не можу я просто піти. Тихо. I wonder if I can hit the rune with a Цікаво, чи spell. вдасться потрапити. Блять, не вспіваю за читати. Не можу. Ніхера не поняв. Непонятно. А що треба зробити? Льо. О! О.
Побігли. Там кнопочка, виходить, значить, була. Not surprising. Guards at the ready. Починається. Protego! На. Де він дівся? Ух ти, йо-моє. Від ударів, по-моєму, воно не працює. Що так бистро? Так бистро загнувся? Капець. Спробувати ще раз. Що ми можемо його підіймати, кидати, бити? Зараз щось будемо думати. Оп. Другий, третій, четвертий. Not А surprising. якщо ми... Guards at the Тро- ready. Один мінус. Другий мінус. Опа. Де. Мінус. Мінус. Що лучше всього робити? Ваша здатність використовувати після успішної атаки або отримання втрат. Ну, понятно, цих виловив. Ну це ж не всі. Опа, ще є два. Levioso! Protego! Accio! Levioso! Все? Все. А там що? Встиг перейти. Тут навпаки. Получається в другу сторону. Бляха, яка комната. Нам туди. This must be the way forward, but to where? Оп. Як воно працює? Ага. Пішли. Давай. Nearly there. Best keep my wits так. about me. Ящик, сундук, нам треба таке діло. Оу. Що це таке? Квички для квіддіча. Оу. Бляха, їх тут багато. Йой, я їх всіх не одолею. 2. Accio! Levioso! Так. Accio! Гайда. Є. Готовий. Levioso! Іди сюди. Бляха, їх забагато. Protego! Та куди ж ти полетів? На. Йо. Твою дивізію. Levioso! Protego! Accio! Levioso! Ух ти йо! Жорсткі. Бляха, їх забагато. Капець. Я не шарю, блядь. Ні, з драками це жорстко.
Треками реально жорстко. Що, пішли, пробуємо. Не спіша. Маю перших 2 піти отих. Опа, давай. Levioso. Де він, де він, де він? Блядь. Я... На, все, здох. Ні, не здох. Здох. Не здох, а потім здох. Мене просто скинув. Блядь, він мене скидає вниз і ці сразу встають. Треба по порядку з ними, щоб не спішити. Фу, блядь, як це ж довго, нудно, муторно. Давай. Підривайся. На. На. Готовий. Готовий. Слідуюча пачка. Levioso. 2, 3. Ух ти йо! Єсть. Нема. Да, блядь, то що ж ти будеш робити з ними? Жорсткий, блядь. Я не шарю. Ще раз пробуємо. Перших 2 впираємо. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Protego. Blue Levioso. Accio. Бейся. Ікс. На. Ого. Хорош. Ще 2. Ще 1. Та блядь. Levioso. На. Accio. Туди тебе. Все? Упав? Упав. Хі-хі. Бля, ну ось баню. Жорсткі. Драки. Я до таких драк не привик. Я в такі ігри просто не грав ніколи. Це жорстко. Поминання. Погнали. Ляп.
І дивимося. А це не з фільма? По-моєму, це з фільма. Що води не було. Щось таке, коротше, в фільмі я бачив. Було, по-моєму. Це типу колись, ну це в фільмі було, я так поняв. Цей отрізок взяти з фільму, це 100%. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that Я day. вам говорю, My просто father граєш, insisted it was my тупо фільм imagination дивишся. running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic. Льоха, привіт, друже. Few are capable of wielding it. Hogwarts Магістром. itself is a stronghold of ancient magic. Друже, я вже на українську So перевів if I can її. see traces Вже вона of на ancient українському в magic, does мене, that mean I can дядька. wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of Тепер ourselves, приємніше Miss набагато. Morganach. Якби ще вони Before говорили I на can українській, train та to це wield взагалі, such блядь, ціни б magic, не було. You must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Туп-туп-туп. Воспоминання якоїсь дівчинки. Представляю, так повинно бути. Ну, блін, ну Льох, ну повинно було бути. Але ж я ж не всемогутній, так що. Вийшло як вийшло. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. Побіг на фоні, як буду рядом, буду слухати. Окей, окей, давай, друже. Давай. Справляйся зі своїми справами.
What will your uncle say? Все? Секрети забороненої секції. Все. Все пройшов, все зробив. Що далі? Куди топати? Бібліотека. Поверніться до класу професора Фіга. Пішли з ним побалакаємо. Бля, я себе уявляю, скільки тут всяких тайн, секретів, приколів всяких різних. Ух, ах. Це ж просто капець. Так, а що тут таке? Чекати. Кого чекати? Не хочу чекати, пішли. Оп. Я так поняв, через які двері я ще не заходив, то вони типу прогружаються, чи це прогружається іменно на вулицю? Бля, як же тут круто, блядь. Це все зроблено, це капець. Просто офігенно. Тихо. Кота погладити. Стає, наче їх зробили, що тут можна типу гладити їх. Для чого? Ну щось даєш, це, ну що це таке? Мявкає, зараза? Ти чого мурчеш? Мурличе. Пішли далі. Ау. Наверх показує, да? Вроді наверх. Де там його кабанет? Трьохголовий вовк якийсь. А що не двигається? Повинен рухатись. Тут же всі картини рухаються. О. Опа, тут хтось є. Cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Ти пішов? I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Краще не знати подробиць. Каже, до речі, не була під забороненою секцією, як і вказувала карта. I want to hear everything. Розкажіть мені все, але спершу давайте подивимося на вашу... Ну не успіваю я дочитувати. Дуже бистро уходить. Опа. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Що ви їм скажете? What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail.
My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep Короче, the якийсь details to заколот, ourselves. заколот, всі ж Until we learn розслідують, more. бляха. Інтуїція залишити подробиці при собі, поки ми не дізнаємося більше. I Зрозуміло. understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay Да, з attention in кожним днем все herbology and краще і краще potions. справляюсь. There's more to З magic than паличкою. spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from Корисно them as можна у них well. дізнатися. Книга та негаразди. Все, зробили, пройшли, отлично. Що робимо далі? Фіг я знаю. Читати пошту. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of Зазвичай, cross якщо ones. тобі потрібно Also, the тренування, training може dummy на is still твоєму available. розпорядженні. Що, пішли? Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Все, чи ще щось буде? Відкрити карту. Щойно надіслала вам сову з проханням зустрітися з нею в селі під назвою Нижній Госфілд. Де це то село? Карта світу. Ух ти йой. Ого, та тут капець, скільки всього, виходить, буде. Ага. Ні, погодь, а де? Продовжити. Невеликі спільноти розкидані по всьому світу. Вийти з керівництва. Продовжити. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Щось дуже багато завдань мені насипали. Давайте щось розбиратися з одним. Спочатку. Так, карта світу. Угу. Отут треба нам оказатися, да? Чи де? Да. Пішли, напевно. Будемо. Рухаємося туди спочатку. В Нижньому Гостфілді. Тут ще й села є. Бачите, я думав, що це тільки карта буде, ну, одного типу Хогвартса і все, типу, замка. А тут така, ну, і там коло нього прилягаючого того посілка. От, а тут, ну, типу, дофіга всього, я так поняв. Круто, чо? Круто, блин. Прикольно. Зараз будемо якісь загадки, тайни, щось таке розгадувати, бляха. Це ж... А хто це така? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. Думаю, що вона трошки дурна. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. Може висіти тут There's просто something так, more у to цьому має this. бути якийсь сенс. Може, подивлюсь. If I have the time, I may look. Could be Якщо буде intriguing. час. I've been А вона racking тупо my стоїть, brains втикає long в цю enough. раму. hope Ще you have вчора more грав, than I я have. проходив, вона тупо стояла, втикала в цього. Do come and find me if you stumble Що on тут something цікавого в ній? illuminating that Ці solves the загадки. mystery. Щось є. Давайте знов туди. Карта світу. Гайда. Пішли, нам треба туди. Подивимося, що там відбувається в тому селі.
Ти що робиш? Reparo. А чого я не можу вже відремонтувати? Revelio. Reparo. Чого не можу відремонтувати його? Якась магія, не магія. Взяв, розвалився. Ой, бля. Оп, нам сюди. Привіт, а де ти вже знайшов? Вже знайшов, друже, знайшов. Я би, бля, той сквідіш, як воно пограв би, бля, з цими. Це було би круто. Ні? Поганяти з ними. Бля, 550 на пів кілометра бігти. Замазуйте. Єртов, привіт, друже. Це бісеня все. Це все він. Він мені підкинув файл, я встановив там налаштування всякі. Блін, треба спробувати цими. Попробуйте пересуватися цими огнями зеленими. Якось воно повинно ж працювати, я ще не шарю, звісно. Чик-чик. Revelio. Все? Забрав каміння. Гриби. Забрав. Пам-пам-барам. Опа, де скільки грибів. Будемо мухомори збирати, може треба буде щось варити, потім якусь хрінь. Будемо варити щось з них. Це 100% треба буде, напевно. Сюди. Сюди. Все? Понял. Все свариться сразу. О, тут ще й нова підсказочка, куди нам рухатись є, нічого собі. Без карти. Оп. Ой, трошки музику громче зроблю. Бо в мене фонової немає, я фонову відключив тут. Це щоб було типу з самої гри чутно. Ще щось можна тут зібрати? А це не цього хатка буде, як його, що? Це ж, по-моєму, його. А ну я зайду. І що? Нікого нема вдома? Раз. Два. Чітко. Можна на ньому щось робити, чи що? Типу точити, я так поняв, да? З різної сторони виходи. Блін. Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як його там фільмове звати було, цього мужика, він такий бородатий був, здоровий. Типу, як будто його хата. Там гриби пригають. Сюди. Так, а ось оця подруга, з якою треба побалакати. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Да, Hogsmeade. тоді з нею були проблеми, коли ми після ми ж билися з цими з тролями. Ranrock and Rookwood and Harlow after you?
I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Не можу I've сказати. never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Це може бути Rookwood and Harlow небезпечно. are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock, well, All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. that may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Я не встигаю за ними читати. Дуже швидко. Раз і все, і уходить. Типу, швидко дуже сходить. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Що там таке? Пішли подивимось. Де вона? А, вона в тій палатці чи що це таке? Я думаю, вона в воді десь тоне. А ну. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's Маски в них. Коронавірус, наверно. Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. Students, you can't be sick. Enough out of you. Оп, Leave her alone. оп. І що робити? Давай, давай тебе. Вчити! Стоп, блядь, не то. Да. Іди сюди. Чекай, я в бабу попадаю, а не в того, що треба. На! На! Взяв? Нічого собі, ти хто такий? I'll watch the light go out of your eyes. Ух ти! Так, постійно з'явився новий тип ворогів. Тут ви можете отримати інформацію про ворогів, наприклад, про їх вразливість до певних заклинань. We can help them off. I don't go anywhere with you. You take this student off of my dead body. На тобі! Взяв. Чорти, де ти там? Що, баба, де ти там? Давай ще цього гепнем. Де він там? В болоті? Всіх побили? Чи що? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner.
And so close to Hogwarts. Як я їх побив? Сам не поняв. А що це? Де вони? Де вони ділись, реально? Дай поговоримо з цією бабкою. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Ага. Дослідження? Як цікаво. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Ага. Невже Мерлін і справді I існував? thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Пристрої. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Це дивно. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. Здорово, ну що, I вже suspect that навчили робити Mallow фокуси is з an орком? important component in getting the З trials орком to і work. бутилкою? Поки ще ні. Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writing. Поки вчуся. I had just arrived to Щось test my потихеньку. theory when I was so rudely interrupted. Блин, води немає. You see, Водички each хочу. swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallow sweet is meant to be placed at the center of the Пашка, symbol. привіт, друже. Precise. Як в тебе справи? Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk Так, chock full of куди mallow топати? Я sweet брав з with me. собою It's цілу just over скриню there з by my кому він tent. біля мого намету. А ну, This trunk? про цю скриню. Тож більше ніяка вже є. I have the mallow sweet. Листя солодкої мальви. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone Пляшки swirl дуже on the ground. файний фокс. Each trial has these features. Place the Revelio. mouse on the swirl, and we'll see what happens. О, не поняв. Опа. Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Вогник якийсь. Пройдіть випробування Мерліна. Revelio. Де його проходити? Що робити? Ні, це не працює. Що ще треба? А що зробити? Нічого не поняв, а що треба зробити? These pillars are pyres, and pyres are meant to be lit. Вогні мають горіти. Троєшка. Щось з цим тазиком зв'язано, блядь. Що з ним зробити? Я не знаю. А. Merlin's beard. The flames make the pyre sink. Оп. Щось все в тінь погрузилось. Куди ти? Curious. The pyres are back where they started.
Може треба Incendio. запалити і стояти тут? Чи що треба робити? Я не жарю, бля. Стою тут і що? Clearly, all three of these pyres are meant to be lit. Що взагалі відбувається? Чи пригати туди треба? За цією шнягою. Пройдіть-ка випробування Мерліна. Ти що, здіваєшся? Ну і що далі? А, так він не один! Йо-моє. Другий. Третій. Так, а де ще один? Там ще один з такий. Блять, а де? Чекай, бо я не розумію, де він. А їх 3 повинно бути чи 4? Я бачу, що їх 3, ну. Я не розумію, що конкретно відбувається. Коли я. Так. Що, блять, непонятно. Так. Так, і що? Щось получилося. Ух ти, йо-моє. Це типу їх треба одночасно було? Що, пройшов? I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have щось опускаю. Are all of the trials like Ці this one? випробування такі? Oh, not Не precisely. зовсім, я думаю, Well, про I кожному think цієї each has характерні those лозити telltale vines and спіраль the на swirl землі. around. You should feel free to Якщо solve тут, them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Як mallow soup, знадобиться все. which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, Тобто такі штуки будуть траплятися там, блін, везде. І щось буде... Пробуємо. Ти куди? Все, змилося. Ящик забула. Бляха. А то хто? Хто то стоїть? Ну йдемо подивимося. Там вон якийсь ящик, треба його поглядати. Де він? Ось воно. Ні. Десь тут чи що? А де? А, о. Ну. Понятно. Якісь люди, коротше, з ними, я так поняв, можна... I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for Гобліни. wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ramrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Буду дивитися в обидва I'm боки. sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your cards. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of До here, табору на just південній past захід some звідси ruins. дорога туди Too проходить біля dangerous руїн, to try and намагатися їх retrieve them. повернути було. I did enchant the carts Ну to просто return не to me if I успіває ever lost them, дочитати. Блін, however. це так обідно, Slim капець. though the Дуже chances швидко may be. тітри I'm проходять. holding Дуже out hope that швидко. some of what was taken is returned to me.
А ти ж сам для себе не встигає It was nice meeting прочитати. you. I wish it had been under better circumstances. Це в всіх іграх така проблема, блін, з цими титрами. Дуже швидко проходять. Так, де тут ще, я бачу, є десь ці сумки. Revelio. Ай-яй-яй-яй-яй. Мішок он можна подивитися. Мішок подивилися. Чиясь хата закрита. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised. Ще at what мішок можу happened to Arm. подивитися, ти де. Такс. Немає ніде? А, он до. Щось знайшов. Щось цікаве. Це що таке? Ринок якийсь, щось продає. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Можна подивитися ваші товари. What do you have for sale? Що у вас тут є? Оу, склад придбати. А я можу щось продати? Це типу я йому продаю, так? Продаж предметів. Це купляю предмети. На підпитку. Коротше, все, я поняв. Поки я це все не знаю, не шарю, поки воно мені не треба. Куди йти? Вирушаю до табору гоблінів. Блін, я взяв якісь завдання леве попутне, я так поняв. Давайте до гоблінів потім пізніше сходимо. Що у нас тут все по заданням є? Що у нас тут є ще по заданькам? Не то. Давайте не так. Давайте через оцю. Випробування, колекції, інвентар, спорядження, завдання. Немов метелик на полум'я. Це що таке? Значить. Схрещені палички раунд 3. Тренування, понятно. Заняття з травології. Гайда, давай. Будемо травологію вивчати. Треба ж чомусь вчитися. А як мені через оцю от зелений он є? Зараз ми спробуємо переміститися по берегу. Щоб я не біг оцю всю дорогу. Зараз ми лиш. Так, карта. Куди нам треба переміститися? Хогвартсу карта. Я так поняв. Як переміститися сюди? Через оту хрінь зелену. Ближайше це отут я можу, да? Це не відкрита. Оцю. Переміститися. Вот оно як переміщаєшся. Просто стаєш рядом, або навіть і не рядом, по-моєму. Білий контур вказує на поточну мету. Режим. Так, і все, і нам лишається копійки пробігти. Там же рядом треба відкрити цей портальчик. Їх тут багато, я так поняв, просто треба. Щоб вони були всі відкриті, тоді. Клас. Вот воно. А, йди сюди. Оп. Оп.
Корінь мандрагори будемо рвати. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing На, ball. пожуй. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Бля, ну в натурі зараз її будуть ривати. Та все як в тому фільмі. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new pot and pat down the soil. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Це все? Now for our next Весь task, урок? we'll be planting dittany at our potting. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Мені сподобалось. Actually, I enjoyed it. Дуже I couldn't help цікаво, but catch your дуже прям enthusiasm. уф. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my Що треба зробити? Посадіть насіння бедяна на столі для горщиків. Так. Dittany's restorative properties make it a Взаємодіяти. vital ingredient in the Wiggenweld potion, Бедян. as you all should know from Professor Sharp's class. Посадили. Для посадки. І що? І що тепер робити? Буде готово через 10 хвилин. Вихід 5. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different Китайська sort of капуста. flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of the cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, Підійди до мене, and я mind знаю, your просто вона fingers. кусається. Don't bite. Пальці бережіть. З'їсть. Так, скільки тут? 8 минут. 8 минут. Hello.
Saw you on your way to Hogsmeade the Тож other day. не з тобою треба Nice to meet балакати. you. Nice work in defense against the dark А arts. де той, з ким треба поговорити? Excuse me? Your duel with Sebastian. А, ці оранжереї. He's good. Він чий? Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Маки. Go on, grab a few of those cabbages. Now, see that dummy? Just Китайська toss the cabbage across капуста. it. They'll do the rest. Так, є таке діло. Атакуйте манекен за допомогою китайської капусти, що жує. Як це зробити? Таб. Що це таке? Китайська капуста. Та як це зробити? Таб натисніть, щоб відкрити кругове меню інструментів, призначити китайську жувальну капусту. Призначив. Куди її призначити? Ну, призначив, хорошо, далі що? Пока ні хрена не понімає. Не то. О! А, вона сама, типу, просто на таб нажимаю, вона пригає. А вона зараз мене буде атакувати. Капець, бля. Я в шоці. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Пішли. Take your time. А, I'll see you back in а що class. з капустою робити? Якой? Ай, блін. Я тут зараз все позбираю. Що ще можна? Revelio. На. А що ще можна зібрати? Нічого не бачу більше. Ну, капуста була цікава штука. Як кусається. Китайська. Китайська капуста. And with that helpful reminder as to why we should always Скільки ще? 5 минут, йо-моє. I shall end our lesson here. I tended to the Chinese chomping cabbages, Китайська Professor. капуста. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks Пальці or всі на missing місці. digits. Хорошо. And good, as you do seem to be quite Мені green дуже цікаво, fingers. що з вас виросте. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Не теж від рослин багато Magical користі. plants have so much to offer. Що на користь I'm мені eager to подобається learn їх more. вивчати. I'm glad. Herbology is a Вкрай добре bounteous свої subject. рослини, і вони Tend to your відповідають вам тим garden, самим. and it will tend to you. Відплатять. Well, I На suppose все that's заходьте, everything. якось побачимо. Do Мені come by дуже for a chat подобається sometime. спілкування I з so enjoy новачками. checking in with my new students. Хорошо, ну в мене ж тут росте це, як його. Скільки ще 4 хвилини. Relishing their new pots only cost me my damned hearing. Все, всі розходяться. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Kindness and concern are as necessary in the Я не хочу йти, мені треба забрати це діло. Бадьян. Бадьян росте. І він прям як будто реально росте. Це прикольно. Ти кусаєшся, ні?
А тут що? Тут щось можна зібрати, кстати. Оп. Листя солодкої мальви. А це, напевно, для цього, для цих приколів, що буде, типу, мерлінові ці загадки, чи що щось таке. Механізми. От. Коротше, тут ще можна буде щось і кидати. От такі от справи. А буде якесь типа. О! Ваша боку. Ще я люблю. Полуницю. Не могла. Магли обожнюють ці запашні ягоди, щоб не вирощували, все виходить відмінної якості від. Що таке від терличу до ягід? Дуже сподіваюся, що під вашим керівництвом моя племінниця теж освоїть цю навичку. Вона у вас в душі не сподівається. Сподівається, впевнено, як і всі інші учні. Дуже добре, тільки це непонятно про кого. Так. Що? Блін, я вже хочу, щоб вона доросла, забрати і не йти поки звідси. Бляха, там щось, везде. Везде щось росте. Оце прикольна така оранжерея, да? Бомба. Просто бомба. Тут же ж є щось вирощувати треба, щоб якісь ці зілля робити, ще якусь хрінь мутити, типу. Все треба щось вирощувати, щось робити, коротше. Ні, прикольно зроблено. Мені подобається. Це ось вона, ця оранжерія повністю вся. Будем знав. Що ти там, довго ще будеш раз? Ще 1,5 минути. Ждем 1,5 минути. Тоді підемо. Так, а що по заданням? Що у нас там куча всяких нових додавалось? Заняття із заняття зіллєваріння. Вкрадений візок, завдання професора Гекат. Тренування комбінацій. Треба ще сюди сходити. Зараз підемо. Спочатку зберемо цю штуку, що посадили, і підемо. Revelio. Де нічого не літає, немає нічого вроді. Щось десь... Якщо щось десь дзвенить, щось десь є. І щось дзвенить. Але непонятно, що тут є. О, вот оно. Revelio. Круто. І що тут? Замкнено. Коли можна буде ці замки відкривати? Звідки я пройшов? Непонятно, але мені тут треба буде. Давай! Зібрати.
А! Тобто через кожних 10 минут я можу приходити і зривати якісь листя звідси, чи що? Ну да. Погнали. Погнали тоді далі. Зря сидів, це все весь час, виходить. Як ти швидко переміщаєшся, це капець. Revelio. Just saying. Де той сундук? Пішла жара. Стій! Levioso. Стій, говорю. Ти що це? Revelio. Lumos. Ілюмус. Levioso. Давай! Де ти? Lumos. Levioso. Що я не можу його зловити? Ладно. Ти куди? Куди він дівся? Accio. Отак. Я не тим ловив. Someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black. Ух ти. Bet he knows more than he's letting on Сидиться, about булькає the щось. rebellion. Зараз будемо кошеварити. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Ай, да. Що там треба, давай. А тобі не попалася така книжка, блін, як в цьому, Use a strong, у фільмі? even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Оп. Пішла жара. Так, в когось щось взірветься тут чи ні, мені цікаво. А ну. Походу, да. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class. Rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing. And we'll see if it was skill or luck the first time round. Так, що треба зробити? Зберіть яйця пепламби. Що таке пепламба? My parents considered keeping me home from school this Тихо. year after the rumors of a goblin rebellion. Куди? Треба йти. А, в кабінеті тут він казав, можна буде знайти, да? Це де?
Professor Sharp must... Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Чому ти питаєш? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Вупера, блядь. Я можу дістати це I'll get пером. you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Хорошо. Тільки де то перо тепер треба дістати. О. Центр тема. Горбін і Беркерс. Останнім часом біля магазину Горбін і Беркерс спостерігається нездорова година. Пожвавлені до чорного воду доставляють підозрілого виду з гортки. З врахуванням репутації магазину ми вирішили збільшити кількість мороків, які ведуть спостереження. Ви входите до їх числа. Ага. Вау. Значить у нього щось... Так, раз. Дивимося, що нам треба взяти. 2 пір'я. Хоча нам може за це влетіти непогано. Так. Брали гроші в нього в сундуку, теж непогано. Виходимо і йдемо до цього фахівця. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Добре. Все. Хорошо. Нам тут... Так, що там треба? Що нам треба? Сік мурлокому. Блять, де його взяти? Пусто. Що за бред? Пішла жара. Едурас. Зілля, яке посилює захист на підпитку, покриваючи його міцною кам'янистою шкірою. Захист на підпитку, блядь. Це взагалі. Сюди. Сік. Все готово чи ні? And now we add the mallow sweet, and По-моєму, готово. Треба тепер йти. Давай поговоримо. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Бах! You're the new student. I've heard much about you. Thank you. Так і завжди щось зірветься. Pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. Добре. Добре, що так. Glad I was able to get it right the Дивно, first що в мене time. вийшло з You першого must разу. simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. Гобліду. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. До You'll скорої love it. зустрічі. Professor Shaw is Опа. firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Так, мені треба з ким? З цим професором побалакати. На. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor.
I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Не розумію, I'm про not sure що. what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Котел не можна ставити будь-де. Поняв. Each of us has had enough excitement for one day. Dismissed. Так, що треба зробити? Пройшли? Капець. Ну, получається, пройшли. А, ну типу я можу приходити сюди і щось варити. Сік. Мотлокомолю. Де його знайти, той сік? Так, хорошо. Ну і що ти наварив? That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp wasn't happy. Leave me out of your grand plans next time. Sorry to hear that. Hopefully he's already forgotten about it. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we Кажу, talk, I блін, promise. граєш, як Fewer тут кіно дивишся, explosions. тупо. Ну це взагалі круто. Так, погнали далі. Поговоріть з майже безголовим Ніком. Оу, це з фільму цей. Майже безголовий Нік. Ага. Де він літає? А ну. Оп. Оп. А що з ним говорити? Що мені треба? Якісь завдання цікаве. Бляха, який же тут замок просто, і це все не просто як декорація. Тепер друг Бобер, Діртов Максі. Українська локалізація. Так, українською все. Взаємодіяти. Типу якась загадка чи що? Стоп. Incendio. І що має бути? Один. А що треба вгадати? Бляха, да що ж таке? Воно все на загадках. Incendio. Бляха. Тут один. Як понять? Це якась, коротше, загадка, типу. А, все, поняв, бачу. Зараз щось буде цікаве. Це теж, походу, одна із Мерлінових цих загадок, типу. Де поняти, де перша? Одиниця має бути з трикутником. Вот що. Тут двойка. Сюди. Тройка має... Так, почекай, хрест. Це має бути отак от, типу, тройки. Ні, отак має бути.
Точно? Ну да. Там, де цей круг має бути, типу, 2. А де круг? Стоп. Блять, круг уже зробив. У нас трикутник і трикутник з прицілом, типа. Бля, от така хрінь мені подобається, я вам чесно говорю. Трикутник 1, трикутник з прицілом, там 3, там 1. Отака хрінь мені подобається. Тут має бути 1. А тут має бути 2, я так поняв. Так? Чи ні? Чи я щось не так зробив? 3 має бути. Там 1. 3. Є! Оу. І що це таке? І поліз. А тут що в нас? Криса бігає. Вот що, це типу... Блін, ну це прикольно. Ще якийсь чемодан. Ого. Карл, привіт, друже, кстати, привіт, я так щось не привітався. Я так гарно залетів у чат, всіх з усіма поздоровався. Погнали. Це, я надіюсь, вона закриється, щоб туди ніхто не впав. Оп. Відкрити. Ну тепер я можу відкривати її. Все, погнали далі. Блін, прикольна загадка, да? І ще таких, я думаю, тут на цій карті, напевно, мільярд таких загадок, блін, різних. Взагалі. Це круто буде. О, щось відкрили. Портал. Портал відкрили. Ух ти. Ти хто такий? Ти капелюх таке з тобою робить? Оп, полетіло. Revelio. Треба всі читати, але це буде дуже довго. Дуже довго. Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Можна. Давай поговоримо. Ще якусь місію мені до це ж. I was. After you helped me with that fupa feather and Бомбарда I Максима. reckoned you might be just the person I need. You see, I have Що, an сьогодні idea Карл for a пару fizzy сражень, whiskey навіть таких inspired непоганих beverage, but I'm виграв, missing a блін. key ingredient. Не терпиться побачити, що ти там вариш, що... Як щодо домашньої Where do you роботи? find time for this and your homework? I've plenty of time for both. Been managing for years. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried billywig stings. I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig stings for me. Коротше, понятно. З радістю. Sounds simple enough. And who wouldn't want to go to Honeyduke's? Ah, brilliant. Thank you. Тільки я трошки пізніше тобі це зроблю, хорошо? Ми кудись йшли. Just tap it with your wand and say Descendium. Я спробую. I'll see what I can do, Gareth. Fair enough. You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Perhaps I can convince a meat to help me with my potions homework. Get my aunt to loosen her reins a bit. I'll need to get those dried billywig stings for Gareth. Ну я ж не до тебе йшов, подожди. Куди я йшов, блядь? З кимось треба було поговорити. Зараз спомни то задання. Куди я йшов.
Полювання за відсутніми сторінками, завдання професора. Так, сміття через солодощі, сховище. Тут щось з цим було зв'язане. Мабуть. Погрізь майже... А, во, з ним треба поговорити. You there? Yes, you. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Тут недалеко. Пішли. Wait, how do you know about the book? And that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. В забороненій секції бачила. Your secret's safe with Хвилюйся, me. нікому не скажу. Кричить на весь зал. Я ж нікому не скажу. Чого ж ти кричиш тоді на весь This зал? may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. Ух ти ще що хочеш. A small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Куда ти? I beg your pardon. Roast beef. Rotten roast beef. That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, М'ясо захотів? one can almost taste it. Ugh. I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in Золотішко. due course. Here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Тихо. Yes, Тихо, in the тихо, тихо. painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast beef. Полоскотати грушу. На. Добі? A student in the kitchen. What could they want? Will understand. Йо-моє. Found themselves a bit peckish А like що треба йому було взяти? how hungry growing humans can get. Revelio. Що йому треба було взяти? М'ясо якось чи що? Я не пам'ятаю. Треба було якось м'ясо, по-моєму, йому взяти. Чи що йому? It smells glorious. Щось наїмося, нап'ємося. Чи щось вкрасти треба було? Я не встигаю читати за ним, блін. Що він хотів? Він м'ясо вроді хотів, ні? Придбайте тухлий рост біф. Ugh, there's a disgusting smell. I must be getting close. Oh, a student? What a treat! What can think Ну більше щось треба буде зробити, боже. pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely, but what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Беріть, каже, He беріть. supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Знову чат тупив. Та я б так не сказав. Їжа з'являється за допомогою магії. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness, no. Not even house elves can Ти conjure клятінкою. food out Ага, of thin да, air. да, да. Food is one of the 5 principal exceptions to Спасибо. Gamp's law of elemental Дай відрикам тебе, будь ласка. transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. У вас є обмеження щодо меню? Are there any restrictions as to what you can make here? Think he supposes not.
However, think he has had the best luck with the Кофійок many жінка робить recipes просто left by топчик. Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favorite, but the newfangled arbor Помилка чату, smokies are becoming повідомлення popular as well. не надіслано. Карл, я не знаю, вроді нема там ніяких обмежень по чату, нічого немає, все вроді нормально. Що? Дякую, я піду. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. I've gained a new appreciation for breakfast. Не цікаво, як він це м'ясо буде їсти. А це кухня взагалі, чи це столова якась? Схоже на столову? Юль. Як відбивні треба робити? Встала ногами на стіл і пішла. Ти не зморився? Нормально все? Ой, бля. Я не от. А є ще тут якісь цікаві такі приколи? Ну цей просто зам... О, а що тут можна вкрасти? Це просто замітає. Цей миє. Ну, миє непогано, лучше, чим той відбиває. У нас, каже, сьогодні були відбивні. Карл, прикинь, там стоїть воєнний, так же само готовий. Берцами відбиває тупо. Блядь. А я в шоці. Так, а ті два що... О! На тобі вино, чи сок. А компот був у вас сьогодні? Бля, як же це все круто зроблено. Це з такими приколами, ну це просто жесть, бля, я не знаю. Мені подобається. Так, це пекар. Нормально. Бля, я не один, ну це... Бля. Ой, блядь. Щось я аж, блядь, притерп трохи. Ah, you're back. No trouble, I take it. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf for Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney, and you'll be one step closer to Вас компота сьогодні не було, бля, там. Може ви з цієї кухні. Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? I thought the rotten roast beef was Мені кажеться, це м'ясо було не для нього. In a way. You see, I've been trying to gain access to the hunt for quite some time. Offering the beef Якась to охота Sir має Patrick бути, полювання. may help me in that regard. While, of course, also helping you. Що мені потрібно буде робити, коли ми зустрінемося з полюванням? What am I supposed to do when we meet the hunt? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however, in no small part due to the rotten roast beef you will come bearing.
Як самовар, типа, чи що? Ай, бля. Is the headless hunt dangerous? Oh, the headless hunt wouldn't hurt a fly, let alone a student. Just a group of fun-loving headless ghosts. Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Погнали, полювання буде зараз. Фу, несе то м'ясо. Жесть. Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Anthony. Чиясь голова в руках. We've brought a little something for Sir Блядь. Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Закрий йому рота. They always thought you. Я в шоці. All in good fun. Once Sir Patrick lets me join the headless hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what Ну я так поняв, да. Типу, Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry ха, да, бачиш, он до всього каже, ні-ні-ні. We aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me. Не and I shall повезло. help you find your way out. Палач не до кінця My young постарався. friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Майже безголовий, то есть. Місце для полювання, для гри полювання безголового. Треба зібрати. Так, а що тут? It doesn't appear to be connected to the missing pages. Шукати. Best hang on to it for now. Бачиш, а я даже, ну ти кажеш, що він тут обламався, я даже і не знав, типу, і ти щоб не сказав, і... Next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins. Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you?
Зіграємо. If that's what I need to do to speak Я to після Jack, цього зможу поговорити з... Marvelous. А, бля, Of course, боже, чо a так mortal бистро? holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find 5 it разів. 5 times. Ого, 5 разів треба знайти. Begin! Cast away until you find him. Тут, типу, можна шукати, чи що? А як? Whatever you say, А що мені треба робити? This is not my finest moment. Знищте гарбуза, щоб знайти голову. Треба ще поняти, яка, типа. Офігеть. А якщо я не той щось. Знайшов? Знайшов. Погнав далі ховати, чи що? Я так зрозумів, що він знову там сховав десь з другої сторони. Why did I come back here? Так, далі. Погнав далі ховати, я так зрозумів. А якого? Знищити гарбуза, щоб знайти голову. Так а як поняти, скільки 3 з 5 я вже знайшов? You're sure to find him. Here we go again. 4 з 5. Є. Чим вони тут забавляються? Блін, а що з стрімом? and I must visit a cave and search for your corpse. Стрім нормально йде? You'd think a У мене decapitated ніби ghost- підвесло. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? Карл, нормально стрім? Так, пропоную зустрітися на узліссі забороненого лісу. Я покажу тобі, куди йти, як тобі така ідея. А що там треба було? Чого він туди тормознув на секунд 10? Може бути. Що в печері? What will I find in the cave? Aside from my mortal remains, if I remember correctly, Якщо я some правильно treasures, a пам'ятаю, там є magical декілька bridge. деякі But what скарби, kind of an але adventure що would it буде be за if I погода, spoiled якщо я the зараз surprises розкрию for тобі you? всі секрети? Хто відрубав тобі голову? Did someone in the cave cut off your head? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, when you visit, be prepared. I can't tell you what Знову? for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware Та a ні, в light мене йде breeze. все норм. Як тобі вдалося вкрасти щось у Півза? How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's likely to cause the most chaos. I found them after he ran riot through the library. Doubt he even noticed they were gone. Відмінно. I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just А, need to ми be ж сторінки reunited with my шукаємо body до first. цього, до тої But up to you can книжки. handle that. Це по сюжету See you at йдемо. the forest's edge. Зустрінемось на узліссі. Погнали на узлісся. А що, ночі можна йти в той запретний ліс? Так, куди? Куди нам? Алло? Алло, нам куди? Ага, показала. А в реалі куди? І скільки туди топати? Вроді якби недалеко, але треба трошки пройтись. Прикольна гра була. Revelio. Сюди. Пішли далі.
Щось десь калатне, коли дзенькає, щось десь є рядом. Коли такий... Ще десь якийсь звук. Понял. А тут везде буде щось каладити. Погнали до лісу. Мені потрібно вивчити заклинання, що обезброює, перш ніж я піду за примарою Річарда Окрада в заборонений ліс. Ага, зараз будемо ще щось вивчати. Цікаве. А що я парюся? Стоп. Ми ж можемо телепортуватися. Куди? Сюди. Чи ми вже в той ліс будемо двігатися? Ще подивимося. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. І все-таки ми йдемо до того лісу. Зараз буде стрьомно. О, тут хтось. Щось червоненьке там. Що це там таке? У нас. Опа. Protego! Accio! А чого я не можу його? А воно вбивається чи ні? Хоч. Ну він вилізти не може звідти. Воно не дійствує на нього нічого. Ікс сюди. На. До побачення. Фіга, як я вмію. Сам даже не поняв. Там, типа, в цьому лісі якісь тварі обітають, які можуть мене угойдохати. Ага. Я не можу з ним зараз говорити, поки я не знаю того заклинання. Поняв, прийняв. Давай назад тоді. Куди нам? Давай десь... То пофіг, в любе крило. Де тут за... Сходи, а ну їде? О, да, є у нас тут тепочка сюди. Зараз подивимось, якесь заклинання треба вивчити, а де його шукати? Знов на якийсь урок, походу, треба йти. А ну. Завдання. Дивимося. І завдання професора. Ой, блядь. Так, вороги використовуючи перекид. Хорошо. Що мені треба зробити? Я не розумію. Знайдіть відсутні сторінки з книги.
Мені потрібно вивчити заклинання, що без зброї, перш ніж я... От, це мені сюди потрібно. До неї. Погнали, розібрав. Ніхера, бля! Оце круто. Топчик. Так. Ще один телепорт розблокували. Боже, скільки їх тут? Скільки це заблокованих різних? Revelio. Скільки їх ще тут таких, що я навіть не знаю про них. Що так далеко до неї йде? Тут розблоковано все. Де ти дівся? Revelio. А вон літає, літає, літає. Accio. Сюди. Що за двері? Вау. Назад, нам сюди. О! А ну цей раз що ви зробите? Що, тихо будете стояти? Раз той його побив. Давай. Зараз зможемо обезоружувати. Не понял. Нам куди? Кілометра бігти, бля, капець. Крилися. Це за шепот. Цікаво, тут є якісь ще механізми, типу того, що там були на мосту. Ось почув. Не зрозуміли тут. Не будемо лізти не у своє діло. Хе. Це що за пір'їна? О. Я мать, скільки їх тут. Що треба? Ай, моя. Ні, тут щось не то. Не загорається воно. Не все так просто. На. Мабуть, дров туди треба підкинути, чи що? Хе. Хрен його знає, треба буде потом. Потом.
Зібрали. Вони ж туди доверху йдуть. Коротше, потім будемо розбиратися з цим. Поки йдемо по заданню. Санька, здорово, друже. У мене тут чари. Магія. Весь в магії. Блін, сюди можна було тепнутись просто, ні? На цю тему. Так він мене знову в цей ліс веде. У мене щось розблоковане, виходить, чи що? Який перекид? У мене заблокований, походу. Чи що? Трикутник. Де той перекид? Щось я ніфіга не бачу. Ну, пішли, подивимося. І тут олені біжать сюди до мене. В гості. Блін, ну воно ж заблоковане поки. Чого воно мене сюди веде? Дивись, скільки всього цікавого понаходив. Для деяких завдань можна знадобитися певний рівень або спеціальний інструмент. Перевірте журнал завдань або... Нахіра воно мене тоді сюди привело, якщо воно не цей... Нічого не поняв. Імперія, це ж воно, типу? Ні, чекай. Це я, типу, маю щось якби забирати у них, чи що, відбирати. Як воно називається ще раз? Інсендіо. Інсендіо. Це інсендіо. Не то. Не то. Не то. Щось не зрозуміло. Не то. Це не то. Ось, що це таке? Поки не зрозуміло. Та, блядь, а де, як його? Для деяких завдань можна застосувати перший певний рівень або спеціальний інструмент. Перевірте журнал завдань. Журнал завдань. Перевіряємо. Завдання. Експеліармус. Розкрити секрет картини. Сум'яття через солодощі. Привид нашого... Ого. Представити карту з свічками, щоб знайти скарб. Понятно. Схрещені палички. Це все зрозуміло. Де мені... Це понятно. Де мені вивчити іменно? Мені потрібно вивчити заклинання, що
Без зброї, перш ніж я піду за примарою. О! Давай, куди це треба мені топати? Хочу... Та що ти прикалуєшся з мене чи що, блін? Де це завдання? Я ж вибрав його, ні? Якийсь бред. Ще раз, заходимо в завдання. Завдання. Розташування на карті F. Воно мені показує тут, типу, його треба. Нічого. От, блядь, реально стопор такий жорсткий, що капець. Я не розумію, що мені треба зробити. О, рукавишки. Хорошо. Ну це не то. У мене шарф є. Прикольно. Коротше, я просто зайшов в ступор. Я не розумію, куди мені далі треба рухатися. Щоб... Якась хрінь. Ні, взагалі не вдівай. Я вдів її. Отак, без неї. Вивчи експеримент і йди в той ліс. Де його вивчити? Ти розумієш, що я не розумію, де... Так понятно, де його вивчити? Я не розумію, куди йти, до кого це там бігти, блядь. Я без радістю. Так, шукаємо. Я ніфіга не понимаю. Вот воно, хорошо. А як його вивчити? Блять, до кого це мені треба йти? Відкрий завдання. Мені потрібно вивчити. Воно, ось о, я стою на ньому. Ти розумієш чи ні? Ось я. Що пише? Ось я стою на ньому, на цьому завданні. Маю сумнів, що в мене зараз щось вийде. Відкрий, блін, завдання. Добре, відкриваю, блін, завдання. Мені потрібно вивчити. Не матюкайся, Карл. Нормально все веде. Вимоги. Мені потрібно вивчити. От тобі за все завдання. Хакет просить мене попрактикуватись, використовувати перед від атак. Воно також хоче, як мені вдалося втратити кількох ворогів за допомогою. Блять, воно або не скидає на друге завдання, або ще... Так хорошо, дай його знайти. О! Бля, я не то зробив. Блін, нахера ти мене збиваєш?
Я тупо не то зробив, із-за того, що цей, блядь. Ще раз говорю, воно не відкривається. Ти розумієш? Два однакових завдання, і я не можу їх... Дивись. Гекат. Куда йти, блядь, з цим гекатом? Ну, ти такий простий капець. Я не розумію, куди йти його даже. Так, все, не біси мене, чесно. Воно не активно, воно не підключається даже, розумієш? Ні то, ні то. Я ж тобі пояснюю. Нащо ти мене збиваєш? Ну все одно нічого не виходить. Завдання професора Гекат. Хорошо. Активне. Вот, вибрали його. Не цим, а цією раз. Воно в мене активне, і воно світиться ось о. Тут, де я не можу, блядь, зробити нічого, ти розумієш? Ти мене не чуєш взагалі, я тобі пояснюю, ти мене не слухаєш геть. Нащо я тут розриваюся, об'ясняю, блін. Вибираю це завдання. То же саме, світиться теж тут, на цій же точці, дивись. Ну в тебе грі активне на екрані гри. Коротше, все, я тебе поняв. Я вибираю два завдання, блін, маршрут до нього. Я тобі поясню, я вибираю два завдання, маршрут до нього, воно мені одне і те ж саму точку ставить. Володимир, привіт, друже. Jutro вивчити, знаю, що швидше перше, ніж я піду за Марою Річарда Гарта в заборонений ліс. Давай спробуємо, блін. Завдання. Перекид використовуючи. Як я використаю перекид, як я не можу цього ще робити. Ти розумієш чи ні? І що? Нічого воно не працює, я ж тобі пояснюю, блядь. Оце вб'ють зараз лишній раз, блін. На, блядь. В смислі не можу? Не можу, бо воно не активне. Фу, блядь, ти мене не розумієш. Ай. You come out before I find you. Protego! Accio! That's just pitiful. You're a big Avoiding our problems. You're not going to live. А, во, робиться вроді. Фу ти, блядь, на тебе. Та йди ти, псіна грьобана. Блядь, убили. А. Це кувирок по-кацапськи. Блядь. Їх забагато там. Просто забагато. Вони вроді не складні, але їх там забагато. Зараз щось будемо думати з ними.
You haven't got a friend. Is that the best you got? Never. Better luck next time. Та йди ти, блядь. My bite is my bark. Тебе можна добити якось, чи ні? Перший є. На! Nothing more than luck. Ніхера ти там. На! Здохне. А, бля, я не зміг. Nice try. Let's play predator and prey, shall we? А! Інсендіо єпий. Інсендіо це що? Огнем? О! Щас все зробимо. З 25-го разу. Incendio. Learn that in first year. He's in the clouds, this one. Amateur. That's proper people, that is. Incendio. Oh, what's the night go out of your eyes? Clumsy little fool. Nice try. Incendio. Tango. You're a bit dodgy with your skills, aren't you, sweetheart? That's just pitiful. Reduction. Та тихо, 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 тихо. На. Incendio. Тих, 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 тих. No one takes one of my own and lives to tell of it. Ще один. А, Собакін. Тихо. Protego. Accio. Incendio. На. Тепер треба ухилятися. I'm embarrassed. Incendio. Нахер. На. Accio. Incendio. Туди, бля. Скільки ще? Перекид. Так. Ще два. Опа! Давай. Ще один. Yes. Є. Accio. Levioso. Ти здохнеш, собака, чи ні?
Бля, він регіниться, походу. Let's play Predator and Prey, shall we? На! Далеко. Я можу щось таке зловити. І люмус, блядь. На. Всього чи ще живий? Твою, блядь, дивізію. А що з тобою? Як тебе, блядь, взагалі побити? Хіра ти мощне, блядь. На! Та ти ще довго будеш жити? Все. Це бойня була. Так, пішли туди. Куди? Не знаю куди. А тепер мені показує, кудись треба йти. Стоп. Карл, вибачай, теж трохи це, погорячусь. Потно. Та ні, не потно, просто, бля, ну, якийсь він жорсткий, це видно. Відвідайте заняття із захисту від темних мистецтв протягом дня. Поняв. Пішли. Просто, блядь, накричали з усіх сторін і, коротше. Давай карта Хогвартсу. Куди нам іти? Оп, і прям рядишком зараз ми появимося. Блядь, Карл. Не це, просто любиш повиводити. Туди, сюди, блядь. Ти ж пойми, що не все так швидко. Уяви, що то був би той Карл. Що не жорсткий, він ти просто не роздуплився ще. Ну, да, є таке, можна і так сказати. Так, куди тут до неї йти? Стоямба. Назад. Рунь-тун-тун-тун-тун. Мені треба попробувати на джойстику грати. На джойстику, напевно, набагато легше буде це все робити. I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Зараз спробуємо. Professor, I completed all of your most recent assignments. На джойстику, напевно, лиш луп-луп-луп і все. Ти собі вибрав, що тобі треба. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Джойстик імеється. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Ага, хрін там. Що треба вже жати? А яку? Блядство. Ти думаєш, ну я зараз можу спробувати, у мене є джойстик, він підключений.
Так, завдання завершено, завдання професора. Трон-трон-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ой. Так, хорошо. Призначте нові... Так. Люмуса заберем. А цю поставимо на одиничку. Professor, do you have a moment? I do. Треба What is спробувати it? на джойстику. Може дійсно на джойстику буде легше і краще, і, типу... I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a Nigellus sugar Black. bowl during a lecture. Ти за нього говорив, I Карл? hadn't realized that you and Professor Black were students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may З джойстиком тепер треба по новій, вчитися даже от ухилятися, пригати і так далі. Це все по новій зараз. As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, Директор нинішній. Да, я поняв. Hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Protego! А, це защита. Ого. Так це з джойстиком, блядь. Defensive skills. Стоп. Accio. You seem to have the right end of the stick. Keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. От він пригає просто. Стоп. Коли нажимаєш, він... Still at it, I see. Ха. Треба потренуватися з джойстиком. Набагато прикольніше виходить. Incendio. І він сразу ще б'є автоматом, типу. Тя. От, пригає в будь-яку сторону сам. Алба. АР. Ага, просто б'є. Поняв. Коротше, погнали. Ти ж куди? Чого? Тук-тук-тук-тук-тук. Я ж у тренувальному класі. Де ще тобі тренуватися? Ну да. Так, що, давай ми, типу, вивчили, можемо тепер йти туди, в той ліс. Правильно? Завдання. Карта.
Тиць. Карта світу. Хочу карту світу. Саме ближайша точка, виходить? Чи ні? Чи да? Походу да, походу ні. Хрін поймеш. — 200 метрів. Ну да, погнали. Оп. Треба, коротше, ще нехерово так розбиратися з джойстиком, що робити. Ну це просто от удар, типа. Оп. Хочеш якесь заклинання зробити, то треба нажати ще одну кнопочку. Якщо робити ще це все швидко, це... Ой, бля. Зараз попробуємо джойстиком, ні, то перейдемо на мишку. Я на місці. Треба ночі чекати. Ночі тут все відбувається. Here I am, as good as my word. Ти прийшов? Я теж. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Just like a Gryffindor to brave the forbidden forest in Я pursuit of продовжую adventure. поповнювати собі кошик в Well said. Steam. Now, where do we Ти що там уже накупляв на цих Follow me. скидках? I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Ну, пішли? Куди? Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few Купа landmarks, скидок, то що я нагрібаю Stonebridge, a на вихід waterfall, and, if I recall, a старих lake. ігрушок, які You'll хотілося би. You've been very helpful. Поняв. Thank you. Я теж купив Даша. Одну, другу, третю. Тож трохи купив. Surprising how much of this is Доповнення купив до rather одної гри. unfortunately Коротше coming таке, back to подивись, me. скидки були. Трошки закупився теж. Yes. О! You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave Що you ти to хочеш, щоб я it. далі сам Simply ішов? stick to the Я path поняв and keep тебе. a sharp eye out for that bird Я bath. пішов. Adieu. Is that Latin? Взяв, лишив мене одного. В забороненому лісі. Now, but keep going. Так. Так. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Мені кажеться, що я з джойстиком не справлюся, коротше. Трохи... Бляха, нам туди о, десь треба було підніматися. От сюди. Які... Сталкер 2 ще не вийшов. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Оп, зараз тут вогник десь появиться. Jackdaw described. Так, і що далі? Що треба знайти? Прошепніть пароль. Intramuros. Ух ти, йой. Пішли. Aren't you a little far from home? Redrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're Oh. hiding. I'll get you. Та, блядь, крутися трохи.
Блять, стій. Ні, я з джойстиком не зможу. Не то. Треба до джойстика привикати. Спробувати ще раз. Давайте мишкою. Нафіг. Типу Баннерлорда. Баннерлорд у мене вже був другий. Баннерлорд уже купляв собі. Так, перший це видерти, що там у них оружие якісь, да? Щось таке. Intramuros. Але ці гобліни зараз тут бистренько так візьмуться, га? Це капець. Опа. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. А ну-ка. Lucky, that's all. На! Are you sure you're not a mug? Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Your acrobatics will only postpone the inevitable. Кажу, де там ховаєшся? Херові, блять, мощні. X. Ой, на. Farewell forever. Та вбили. Ти щодо джойстика в цій грі не звик, який тобі зараз файт з босом. Або Фенікс пойт в результаті. Я ж продав, я ще так не можу нічого зробити. Все нормально, зараз будемо гепати. Блять, тільки по 10 раз буду пробувати проходити, оце печально. There it is. Just as Jack ordered. Розумієш, я ніколи просто не грав в такі ігри, які от потрібно, ну, якісь сочетання клавіш, одні, другі, треті і так далі. Коротше, треба за цим всім слідкувати. На! One less shield. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. А ти мене вже сразу гукнув. Well, this shouldn't take long. But this is sad. I won't rest. That was No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Готово. Let's see where Jack Door has led me. Пам-пам-парам. Не, нормально. Нагупав їм. Вальхейма взяв. Нормально, наверно. Не знаю. Куди нам іти? Wonder how big this place is. Сюди десь, типу. Нам ці надо для цього, для... Чекайте, там ще, по-моєму, щось було, ні? Ні, не бачу. Для зілля цього, що хілитись, типу.
Друга прикольний корпоратив про космічний гномів, шахтарів з пушками. Ага. А в мене є X4 Foundation. Космічний. Тоже прикольна тема. Відкрили. Який міст би зразу збудували, га? Нормально. Так, і піратка бігав. Сподобалось. Я не люблю піратки. Щось там червоним дуже махає. Десь мені кажеться, що зараз щось надзвичайне появить. Ой, пауки. А як пройти це діло? Отак. АЗП після... Да, це жорстко. Ти гориш чи ні? А ну, давай. Я думаю, що ти ще й добре гориш. Бля, я йому пригнув прям... Ааа! Діртов у нас в цьому, в Польщі знаходиться, друже. Він не тут. Якщо що. Я поняв. Давайте сразу прям зараз. Прийшов? На! Горе, падло. Ай, далеко! Поняв! Тихо, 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 тихо. Та дай виберуся звідси якось. Так хорошо горите. На. А, блядь. Я не успіваю. Не вспіваю. Тут, блядь, треба битися, вміти. Я не вмію. Просто сразу їх треба випалювати. Скільки секунд воно, інтересно, регіниться? Горе, падлюка, не згоріла. А, блядь, воно не дійствує, ця защита, блядь, на них. Їм похер на це. Тікай, що ти робиш? Як з ними боротися, блядь? Ні, я знаю, що це український Steam, я не за то. Де там перший? Іди сюди. А чому воно? Бля, воно зблизька працює, чи що? Вони ще регіняться, зарази. Бля, ну чого воно не горить, зараза? Що йому робити? Як їх вбити? Я не встигаю нічого нажимати, бля, коротше. Давай.
перший. Accio. Incendio. На. Давай, другий. Incendio. Гори, падло. Accio. Incendio. Ну, все одно мене б'ють. Incendio. Incendio. Блядь, якісь вони... Побив чи ні? Ні, ніхера. Accio. Incendio. Наконец-то. Кілитись не забувати, блін. От що не треба забувати. І це тільки початок, а далі по-любому якийсь бос буде. Куди йти? То ви шо? Ё-моё, скільки вас тут? I'm not gonna touch those. Ugh. Levioso. Accio. Incendio. Тікай! Бля, вже ліг. Що їм більше всього наносить? Пробувати може цю одиничку. А, знов цього самого? Accio. Levioso. Incendio. Protego. Accio. Incendio. Та здохнете там. Levioso. Accio. Incendio. Готовий. Так. Блін, ні, ну це жорстко, якщо починати. Прям звідси постійно. Але я би купив пару ігор з Assassin. Ось прикалує. Ха. Давай, першого сразу зараз лиш луп. Expelliarmus. Protego. Accio. Incendio. Де вже ззаді залізли? Accio. Incendio. Accio. Incendio. Пройшов, пройшов. Фу, блядь. Потно, блядь. Рукавиця. Отлично. Так, далі куди нам топати, блядь? Куди? Давай. Що це таке? Хрін пойме. Якісь жуки.
Все позбирав з них. Ну все пригодиться десь, да? Хрен знає. Не то. Далі треба десь іти. Знайдіть відсутні сторінки. Пішли шукати. Ух ти йо. Твою, блять, мать. Головне, щоб ззаді не залізло нічого. Про що говорив, той получив, блядь. Ну, трохи вже краще. Так, так. Це... Я ж тут був, ні? Треба туди було сходити, подивитися, що там. Пішли, напевно, спочатку туди, а тут хай. Що тут? Тут по-любому зараз 20 штук, напевно, буде бігати цих. Якась загадка очередна. Бля, що? Ага, лазять, ну не це. Ну не... Все? Це 2. Коли їх мало, хрін би з ним. От коли їх багато, прям жесть якась. Що тут треба зробити? Непонятно поки, що тут треба зробити. Це якийсь замок чи що? Коротше, воно там, в цій скрині по-любому, треба зараз лише просто добратися. Бо вони ж якусь характеристику дають. Хай нічого не міняють. Хоча можна поглядати. У нас є, дивись, інвентар, спорядження. Заблоковано чи що? Ну да. Немає характеристик. Цей предмет не має чарівних властивостей. Застосованих рівень серед... Понятно. Тільки продати можу чи що? Вдів. А що вони дають? Рівень осередку. Без оновлень. Захист. Захист, типа, да, що? Напад плюс 18. Здоров'я. Захист 0 взагалі. І тут 0. Так, почекай, а що в нас ще є? Тоже нічого не дає. Хорош. Це що таке? Ну, паличка, понятно. За рукою. Типа я можу її робити. Далі, так? Ну да. Ладно, хрен з ним. Напад плюс 21, я так поняв. Напад 8, взагалі нічого нема. Поняв. Да, кстати, бач, одяг багато чого дає. Треба просто шукати щось, одіватися. Погнали. Нам десь туди треба. Відкривай ворота.
Почалось. Мости строяться мгновенно. Так, де ці мурахи? Знову зараз вилізуть чи ні? Золото знайшов трошки. Вон до вже лазять, я вже бачу їх. Потвори. Пока не нападають. Пока просто проходять. Туди ж можна вилізти. А що тут? О, скриня. Чекай, я що тут був? Ні, не був. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Сюди каміння. А от і та херня. Тепер думаємо. Так. Що треба зробити? Знайдіть відсутні сторінки. Понятно, що сторінки відсутні. Що зробити треба? Пока нічого не понимаю. Бляха, магія. Хрін би її взяв. Ого. В баню йди. У мене вже зілля нема. А я же по-любому зараз якимось босом буду битися. 100%. А, це гриби, їх треба зібрати просто. Не горить нічого, поняв. Так, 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 так. Такс. Ну, ще сундук. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Дуже добре. Де? Сторінки. Та я вже тут був, ні? Чи це інша? Тобто це, по-моєму, інша. Блять. Зараз я прийду до вас. Секунду, зараз тут все позбираю. То інша, я вже поняв. Блін, нам туди, походу. У мене одна непонятка з... У мене вже немає цих еліксирів для здоров'я, чи як вони там називаються.
Зелье для здоров'я. Треба буде наварити. Полетів. Давай пригай. Так. Забрав. І що? Ніфіга. Туди треба чи що? На ній? То не дуже так би в неї зіграв. Ці ігри обсуждають. Я так поняв, це зараз мені на цій херні треба просто двигатись постійно десь. Вон туди, допустим. Ні, відставити. Полетів. Дум-дум-дум-дум. Круть. Два штучки знайшов целебного. Хорош. Куда далі? Походу просто вниз чи що? Тут більше нема куди. РДР лісом. А чо РДР лісом? РДР крута цаца. Це я звідти прилетів, да? Блін, і куди мені дальше? Ні. Ні. Подожди, нічого не пойму, бля. А як мені туди перебратися? Там я, походу, ще не був. Сіханув, взяв те, що набирав. Пошики. Прикрив зверху РДР-2. РДР-2 це... О, да, туди. Бляха. Можна якось, ні? Я сюди хотів, а як сюди мені добратися? Блядські головоломки. А, я ж можу спинятися, тю, блядь. Сюда. І що тепер? Тепер мені цю херню треба тягнути сюди. Так, її треба тягнути сюди, щоб на неї знов залізти. Я ж можу її тормозити, ні? Не хочеш, да? Так не працюєш. Тихо. Ти, бляха, можу на ній літати як дядько. О, тепер мені треба... Якось я не дуже хорошо став. Рівняйся.
Є. Тут буде ці листки, чи тут теж їх не буде? Де вони? Їх тут теж немає. Куди далі? Взагалі не можу поняти, куди далі. Можна його якось наверх піднімати чи ні? Що з ним робити? Куди йти далі? 106, туди десь, в ту сторону. Тут нічого не робиться, да? Да. Ти... Куда? Дальше. Тут взагалі непонятно, я не розумію. Вон туди, по-моєму, пещера не ізвідана, вон в ту сторону. Ось сюди. Бля, тут зараз знову ці паучари понабігають, ось сюди. О! О, біжать. Добрий вечір. Що? О, я казав, зараз буде босяра. Ще маленьких тут тільки не хватало. Мені цих хватає, блядь. На! Добрий вечір. Все, від'їхав. У мене 2 відхилки виходить, що я можу відхилитись 2 рази і все. Ззаді десь залазять, я їх ззаді взагалі не бачу. Так. Так, ці є, хорошо, то я не потратив. Зараз я зетками буду не кидатися, блядь. На. Блять, зачаровані чи що? Не можу навіть чим кинути в них. Мені ще, блять, регіняться тварюки такі. На тобі.
Блядь, звідки вас так багато? Accio. Incendio. Farewell, monster. I can only imagine how these Все? spiders have Все. multiplied since Jackdaw came this way. О. Тут можна щось залутати з них? Ось де залутаємо. Когті. Все вроді все. Це ще не все, ще треба йти купу відстані, блін. Ще де? Я не бачу. I need to look around for the symbol. Так, не поняв. Бачу одну, бачу другу, а де третя? А де третя, реально? Чи мені треба якось перепригнути? Ні, ніфіга. Я або осліп, або я хрін його знаю. Я не бачу третьої. Має бути ще одна, де вона? Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Це бред. Раз. Два. Де третя? Третя. Я знайшов. Один. Два. Або ту першу треба знизу. Три. Є. Я ходив. Десь як заховають. Жесть. Тут ще треба чемодан відкрити для начала. An untouched Пішли. chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Ще далеко? 70 метрів. Ну хто такі? Бля, ще з ними зараз треба. Це ці лядяні, блін. Ще з ними зараз треба битися. Тоже ці самі охранники. Йой, скільки Thank you їх! for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Йо-моє. Accio. Incendio. Началось. Expelliarmus. Leviosa. Блять, дають мені бамбулей конкретно. Accio. Incendio. Song, you brutes. Бу-бу-бу-бу, він дойде. Давай. Incendio. На. Ні, ну вже трошки легше з ними. Давай. Давай, блядь. Ти, бляха. Protego. Accio. Incendio. Давай, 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 давай. Ще скільки, де? Хто? Ой, блядь, зараз самих 3. О, ніхера воно здорове. Accio. Expelliarmus. Leviosa. Accio. Incendio. Expelliarmus. Ой, блядь, ще 2 таких.
Такс. А з тобою що робити? Чого ж ти такий жорсткий? Здохне. Дюртов, який тут, да. Не особо він. Знов ворота. Скільки цих воріт може бути? Ну я листки знайшов. Листки знайшов, значить вже треба десь виходити, напевно. Капець. Ще треба десь іти. Зараз ще б добитися з кимось. Де я? Oh no, the room's starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out. Що треба зробити? Я прийшов. Блять, да, це все, що мені треба зробити, га? О, все відкрилося. What is this place? Ще якийсь замок. Вау. В стімі по кодах шукайте, друзі, там код повинен бути, код друга треба ввести. Пароль там, числа, по числах. Щоб запросити друга, треба кинути йому числа. Can it be? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess. Та не знайдете ви по імені, шукайте по кодах, говорю, запросити друга по коду, там код є. You and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do. Во, да, це він, оце. І хай Дюртов вписує пошук друга, і зараз він тобі зможе кинути, добавити в друзі. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Я принесу книгу сюди. Чому ця зала називається залом картографії? Why is this room called the map chamber? I assure Ми you з тобою that вроді в all will друзях, be друже. clear once the book has been placed on the Скинь мені в цьому, в ДС-ки код, я добавлю. Розумієте, тільки поставити книгу на п'єдестал. Ви провидець? The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. Я принесу Very книгу. well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Ваш зв'язок із давньою магією відкрити талант +1. При кожному рівні ви отримуєте 1 очко таланту. У вас є новічки таланти, які ви можете використовувати у відповідному меню у вашому посібнику. Таланти. Таємниці мистецтва, заклинання, ключові, прихованість.
Виручай кімната. Куди його впіхнути? Продовжити. Щось одне можна. Темні мистецтва. Давайте в темні мистецтва. Будемо щось мутить. Має на ворогів той самий ефект, що і прокляття. Прокляття вороги отримують підвищену шкоду. Давайте це зробимо. Придбати талант. Готак. А, так це, типу, воно типу, буде збільшуватися, навіть якщо там когось вже ранило, я одним цим можу гупати декілька їх. Прикольно. Нормік так. 3 очка таланта. Давай назад. Заклинання. Що це у нас? Оп. Необхідний рівень. Оп. 3 підняв. 3 наваляв бомболей. Оп. Бляха, ну можна одне от сюди всунути. А що ж я про це? Прихованість, ключові. Далі що у нас з ключових? О! Необхідний рівень. І що тепер воно? При використанні основного заклинання знижується час перезарядження заклинань. О, давай це. Це топчик. У разі успішного блокування за допомогою проте... Ось індикатор має ідеальніше. Проте заповнює його ще сильніше. Ух ти, йо, ніфіга. Коротше, то, що огнем б'ється, то тільки зблизька. А це для нього прям саме ідеально. Ух ти, ні, давай не так. Це ми, типу, прокачуємо персонажа. На! При використанні китка стародавньої магії виставляє, кидає зброю ворога. Оце мені подобається. Ха-ха! Це буде цікаво. Ключові. Тепер уже в мене вже нема що. Немає доступних. А де їх добувати? Так, виручай кімната. Що це тут у нас таке? Чикс. Ха! Типу самі будуть себе бити. Так, поняв. Темні мистецтва. При цьому буде бити всіх. Це все зв'язано з цим одним. Да. Буде круто. Будемо гепати вже сильніше трохи. Так, як мені відправитись додому? Додому. В наш замок. За тою книгою треба, да? А потім що знову до нього йти через ці всі. Йой-майой. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Ага. Він типу вниз. Десь в самому, ну десь в підвалі типу знаходиться, да? Ну да. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with a book. Revelio. Завдання завершено. Отлично. Це що таке? Ключ якийсь треба. Понял.
Непонятно, куди йти. Так, друзі. Я, напевно, на цій ноті буду завершувати сьогодні. Було дуже цікаво. Багато чого підсказали, навчилися, попробували. Щоб продовжимо своє проходження або завтра там, або... Не завтра вряд ли. Десь, скоріше, напевно, післязавтра буде. Або взагалі з понеділка. Подивимося. Проходження буде цікавим. Мені сподобалася гра. Ще ідеальна тема. Пограти, посидіти, так, порозлікатися. Все, всім подякував. Карл, Діртов, хто там, Володимир. Хто ще заходив. Санька. Багато хто заходив. Артім заходив. Всім дякую, що завітали. Гарного вам хорошого дня. Це буде Україна. Пока.